Друге пленарне засідання сесії Ужгородської міської ради і вдруге – гаряче. Цього разу відстоювали інтереси мешканців будинку 37 на вулиці Грушевського представники ОСББ. Ситуація із будівництвом, десь конфліктна, щоб якось врегулювати, вирішити цю проблему. Склалася в суботу ситуація, така конфліктна з депутатом, який, є забудовником, прямо поруч з нашою ділянкою, яка офіційно оформлена, має акт землеустрою, все оформлено. Справа в тому, що в п'ятницю ми намагалися домовитися, у нас не вийшло. А в суботу ділянка невелика, 25 на півтора, в принципі, вже екскаватором зчищена. Для того, щоб не було захвату більшої території для облаштування автостоянки. Так, Оля, ми домовилися, плани вирішили, які на цей лад. Домовленість була про що? У п'ятницю, 17 вересня, о 18-й годині на збори мешканців будинку з цього питання запросили міського голову. Далі депутати перейшли до порядку денного, аби затвердити низку питань стосовно змін та доповнень до різних соціально-економічних програм, оскільки казначейство надало звіт про надходження коштів після 10 вересня. Вважаю, що одне з найважливіших сьогоднішніх рішень – це було надання матеріальної допомоги соціальним захищеним верствам населення, які до нас звертаються за матеріальною допомогою в зв'язку з хворобою або з іншими життєвими обставинами. 9 мільйонів гривень з міського бюджету депутати спрямували на дофінансування проєктів, які наразі на стадії реалізації, та на завершення ремонтів кількох об'єктів в Ужгороді. Заміна ділянки водопроводу на вулиці Капушанських, це заміна ділянки водопроводу по вулиці Гробоєдова. І також на ці об'єкти, в зв'язку з тим, що після завершення робіт по капремонту водопроводу буде проводитися роботи по відновленню дорожнього покриття, фактично по капітальному ремонту. Також в зв'язку з тим, що у нас за місяць надійшла певна сума коштів, ми їх сьогодні перерозподіли на самі такі важливі об'єкти. Також серед тих об'єктів у нас є і вулиця 8 березня в районі жіночої консультації. У нас також є стадіон автомобіліст, де зараз завершується роботи по влаштуванню огорожі. Ну і ще декілька покрівель, декілька внутриквартальних територій. Проблема, на жаль, збереглася. Благоустрій поширюється тільки на деякі об'єкти в центрі міста, а більшість мікрорайонів в околицях так і не відчули якоїсь користі від бюджету. По житловому фонду ситуація аналогічна, тому що черга з будинків велика, а коштів недостатньо. Тобто таким шляхом проблема там вирішиться за 10-15 років, а якщо у людей затоплений підвал чи протікає покрівля, це треба вирішувати негайно. Тобто, на жаль, так і не змінений підхід до вирішення проблем в цих сферах. На завершення депутати внесли відповідні зміни до бюджету міста на 2020 рік.